Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 20 липня 2013 року, субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні згадує пам'ять у преподобного тому, що в Малеї. Святий Тома був родом з Малеї і жив у 9 столітті. Замолоду був багатим і хоробрим вояком. За Божою ласкою полюбив Христа і одягнув чернечу расу. Віддалившись від усіх світських справ, він відвідував побожних пустельників. Згодом Тома оселився на Малейській горі в Лаконії, де боровся з численними спокусами і з Божою допомогою підкорив своє тіло духові, ставши справжнім переможцем над собою. Помер Тома у глибокій старості. На його гробі діялися численні чуда. Інший святий сьогоднішнього дня – це є преподобний Акакій, що згадується в Листвиці. Святий Акакій Синайський жив у 6 столітті, був послушником у монастирі. Покірливий чернець був дуже терпеливий і беззаперечно слухав свого наставника, у якого був жорсткий характер. Він примушував преподобного працювати понад міру, морив його голодом, нещадно бив. Незважаючи на таку поведінку, преподобний Акакій покірно переносив ці приниження і дякував Господові за все. Невдовзі святий Акакій помер. Його смерть сприяла наверненню його наставника. На літургії святого Івана Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Матея з 8 глави з 14 по 23 стишок, в яких є такі слова. А як Ісус прийшов до Петра в хату, то побачив його тещу, що лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки і полишила її гарячка, а вона встала і услуговувала йому. Як настав вечір, принесли до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів і зцілив усіх недужих. Щоб збулося сказане пророком Ісаїю, він узяв наші недуги і поніс наші хвороби. Побачивши силу народу навколо себе, Ісус звелів відплисти на другий бік. І приступивши один книжник, сказав до нього: «Учителю, куди б ти не пішов, я піду за тобою». А Ісус каже до нього: «Лисиці мають нори і птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голову прихилити». Другий з учнів сказав до нього: «Господи, дозволь мені піти спершу поховати батька мого». Ісус же сказав до нього: «Іди за мною і зостав мертвим ховати своїх померлих». Як він увійшов до човна, слідом за ним увійшли його учні. Аж ось зірвалася на морі така велика буря, що хвилі заливали човен. Він же спав. Господи, дозволь мені піти спершу, пожити для себе, заробити грошей, нажитися, насолодитися світом, повеселитися досхочу, а потім я не відмовляюся. Коли вже буду немічний, то тоді буду тобі молитися, ходити до церкви та дотримуватися твоїх заповідей та приписів церковних. Напевно, більшість із нас неодноразово думали укласти з Богом саме такий взаємовигідний договір. Бог вічний, а наш час лімітований. То, напевно, це не буде проблемою для Господа нас почекати років 50-60. Та й справді, в порівнянні до вічності, 50-60 років – це просто ніщо. Чому ж Богові так не терпиться? Не терпиться Богові не в часі, а в любові. Як би ви поставилися до заяви чоловіка чи дружини після року одруження, що «ти на мене почекай, я трохи погуляю, а потім на старість повернуся, ти ж бо мій чоловік чи ти ж бо моя дружина». Ось так і Господові немилі слова, якими ми віддаляємося від Його любові. Найсерйозніші негаразди сучасної людини виникають з того, що вона втратила відчуття осмисленої співпраці з Богом в Його намірах стосовно людства. Федір Михайлович Достоєвський. Святкуючи цього року 1150-ту річницю початку діяльності на слов'янських землях святих Кирила і Методія, запрошуємо всіх на урочисте святкування до собору святих апостолів слов'ян Кирила та Методія, що знаходиться по вулиці Росвигівській у Мукачеві, у неділю 21 липня об 11 годині. Святкування розпочнеться архієрейською божественною літургією, а завершиться хрестним ходом до пам'ятника святих у центрі міста.